наша бесіда. Маю Івана Васильовича Іванцу. У нього сьогодні особливий день. У нього день народження. Іван Васильович, скільки вам років? 75 хвилин було. А доньці 3 в один день. У 75 років у Івана Васильовича молодий батько. Так, да, 3 роки доньці. А в мене 3 дітей. Хвала Богу. Старший 7,5. Ілюшові 5, начало 6-го, а ще малий тепер 3 сьогодні. Подарок мені вчинила жона. Як ви себе почуваєте в 75 років, маючи таку молоду сім'ю, таких діточок, ще неповнолітніх фактично? Добре, я прекрасно ходжу на біциклі, ще й так нормально, спортом мало побігаю туди-сюди. Аби кості розламати. Ви ся женили, так розумію, тепер не зовсім у юному віці. Та ні, я став перший раз батько 67 років. Не запозділистеся? Та вказується, що ні. Здоров'я є, хвала Богу. Жона нормально робить. Діти в школі, в садику. Добре. Нормально, якби ще... Зарплатні, пенсії нормальні, та може би жити. Я пенсіонер. Якраз сьогодні 20 років, як я в пенсії. Я пішов мало раніше, я на шахті робив. Ну, а жена робить, пішла на роботу, бо стало май. Скрутно жити, все подорожчало. Та пішла на роботу, хоча вона в декреті ще. Мала бути. До Ющенка я получав пенсію 3 тисячі. До Ющенка. А похвала Богу, він прийшов до влади та переділив пополам. А всі тепер прийшли до влади, дав би їм Бог здоров'я. Та теж маленько поіскусували з неї. Та тепер у нього 1900. Пенсії. Та й все проживаємо. На що вистачає вашої пенсії тих 1900 гривень? І ще тепер літо якось. Я не знаю, що буде зима, покаже. От тепер через пару місяців, як почнеться отоплення. Ну та я получу половину, як многодітний батько. Так от тепер я поніс за квартиру, за світло, за газ 450 гривень. Це половина. А прийде зима, коли газу напалю 300 кубів, та половину, якщо 300, то виходить більше як 1000. А потім ще світло теж дорожає. Я не знаю, я вже ся без поняття. Ну, та я їм написав, що для них, яке хороше слово може для них вказати, аби мене не назвали агентом Кремля. Та ще ми відповіді не є. Що доброго для них можу казати. Так і популярно роз'яснити, ну, не одним словом. Ну, а одним словом, так є, що тягнемо резину, тягнемо, що буде далі. А більше ніч. Більше ніч. Ніч доброго. Ну, бо зверху там кажуть, що і все все на добре, треба ще маленько потерпіти, та й буде добрі. Звірите тому. Я сам маленько образована людина. Ну, та читаю ми Шевченка, читаю ми Пушкіна і Лермонтова. Ну, розумієте, ну, все так виходить, що в нас... Я не звик просити. Ну, просто не звик. До мене були з Білого дому, що до чого, я не ходжу, не жалуюся, не прошу, не кажу, я не прошу. Мені що положено, ото дають, а що не положено, не дають. А кажу, а тепер як привикли. Копірують Тараса Григоровича Шевченка.
дайте, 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 дайте. Та скільки можна? А я не той чоловік. Та як є, ну та лише таке, як є. Скільки при владі необразованих, підкуплених із тим, із документами. Бо у нас образовані. У нас ми образовані. Або там нет при владі. Чекайте, так по-англійськи говорять, слухайте. А, ну правильно. Так ви мені скажіть, котрий єврей не говорить по-англійськи. Ну, хоч один є, так їх вони із дитинства учать англійськи. І нас уже заставляють, наших дітей не то що англійський і не венгерський, хоч тут до 40-45% чистих натуральних венгрів. Допустим, я ся родив при венграх. Мадяри. Да, совершенно верно. Не венгерський, а особливо нужно вчити англійський і німецький. Не венгерський, хоча тут до 47-го року, поки кінчилася війна, поки не віддали наше Закарпаття Україні, до тих пор мовини. А тепер лише англійський і німецький. А тоді було мадярський, русинський, чеський, словацький, польський. Усе ж ми знали. А тепер ні. А вони забули свій батьківський язик? Конечно, что нет. Но, конечно, у нас подкарпатские русины, у нас не наш язык совпадает и с словацким, и с русским, и с мадярским, потому что мы подкарпатские. Но даже есть слова такие же подходящие до украинского. Я помню, коли руські зайшли, та кожні 3 місяці зарплата ся повишала, а ціни в магазинах долів. Значить, получалося вдвойні. А тепер ціни вгорі, бо долар. Тепер чому тут долар? Я не бачу. Може ви комуніст? Так вам сумно за комуністичними часами? Ні, я не був комуністом. Ні. Я не був, міг бути комуністом. Я ним не був. Але ж влада була тоді владою. Та воно йшло, ну, осознавали, що треба людям добре жити. Ну, кажу, що зарплата йшла вгорі, піднімалася, а ціна кожні 3 місяці долів. Ви були колись у якійсь партії чи ні? У якійсь партії? А, ні. Ніколи. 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 Комсомолець був. А котра партія вам зараз майся любить? Тепер мені ця партія не люблять. Мені ця партія не люблять. Мені ця взагалі і це устройство так. Само устройство воно добре, бо я ся родив при демократії. Ну тоді були демократи не сяк, а й багатий помагав бідному. Не треба було його просити. Ну. А тепер і просиш, а не дають. А партії я не був, я комсомолець був. А кому із керівництва найбільше ви довіряєте, може, президентові, голові Верховної Ради чи голові Кабміну? Йой, нікому не довіряю. Нікому буквально. Ну, буквально, абсолютно. У мене в Росії половина моєї сім'ї. У Венгрії половина сім'ї. У мене повно родичів. І там, і ту, і ту, і на Україні, і в Вінницькій області, і в Херсонській. Яка мені рада. Просто не треба обивилися. А там гинуть 20-18 років, 30. Дивлюся, дурні ще йдуть у 60 років. То не дурний, та куди ти лізеш? Ледь виходиш. Та поки молоді не хочуть, та вже йдуть старі. Йдуть за то, що не є в них копійки. Робити ні за що. Десь підеш на пана робити, не виплатить.
От. А жити дітям, онукам, то треба їсти. Завтра вони йдуть за кусок хліба. Тобто, то невозможно такое, так робити. Настоящий геноцид. 33-й рік. Як кажуть, що руські зробили геноцид. 33-й, тепер 2016-й. Після війни скільки пройшло, а ми пішли взад на тисячоліття. Ну, то, так не може бути, як вони роблять. Ну, бо кажуть, вже скоро він буде безвізовий режим, може буде собі свободно у Європу. Вони збираються десь із діточками своїми у Брюссель десь, у Париж. Ну, послухайте, я казав і кажу, хто не знає географію, нехай не лізе у правительство. У нас центр Європи в Рахові. Ну так куди ми ліземо, якщо центр у Рахові? Та їм треба до нас тягнутися, а не нам туди. Та щось вони до нас не дуже хочуть. А якщо, да, а якщо хочуть ціни такі, найправильно себе виражають. Бо, допустим, Франція, Італія, Німеччина. Найся правильно виражав, що ми живемо в Європі, а просто говоримо Франція. Або в Італії так живуть, а ми живемо в Європі. Так, якщо нам ціни дають їхні, так при чому тут вони і при чому тут ми? Нам ціни наші, заробіток наш, і все. При чому тут долар? Долар за океаном, за тисячу кілометрів, а долар варіює нас. Так чого ми ся маємо продавати доларом? Ну, хто такое чув? Та не так є. Ну, хто такое чув? Чого форінти туй не ходять? А ходять долари. Чого не рівняємося по форінтах, по рублях, по доларах? Тому що комусь нашим нужна Америка. А не сусіда. Нам, в першу чергу, бо треба дружити з сусідами. Польща, Румуни, Венгрія, Росія. От, бо, як кажуть, хто твій перший друг? Сусід. Хто твій перший враг? Сусід. Так все виходить. Ну, так все виходить. Ну, так треба з сусідом дружити, а не з-за морі. 75 років. Ви задоволені своїм життям, як ви його прожили? Чи, може, ви сте щось міняли інше, якби ся, скажімо, прийшло вернутися назад, мав в руках? Та ні, я задоволений, вмовлений. Я пішов у 16 років звідси, у Донбас. Я там жив, там учився. Ну, все. Мова не є. Ну, тоді була система друга. А тепер я боюся за своїх дітей. За своїх дітей. Що вони не буде знати по-англійськи говорити, та не піде ніде на роботу. Так не всім ся дає англійський язик. А учаться вони англійський? Так у школі учать. Правда. Англійський та й німецький. Ну так. Ну, не всім ся вдає в то. Та я думаю, навряд ли. Бо то нормально все-таки, що учать і сі мову, легше їм буде роботу знайти, які захочуть, розумієте? А, да, дуже добре. Ну, але ж я обратно повторюю, що не кожному удається іностранна мова. Тут треба і читати, і писати, і мовляти, і вчитися. Ну, не кожному воно вдається. Тому що як не є, мотуй. Говоримо по-нашому, правда? По-венгерськи, по-румунськи, кояк, кояк ми спілкуємося. А допустимо, вчити є такі, що може
якось піде, у кого є гроші. А в кого не є гроші, так і як я, та чекаю, бо 9 класів закінчила, та якщо буде ще ПТУ, не розмечуть, то піде в ПТУ. А якщо розмечуть ПТУ, то тоді не буде нічого. Ви много років прожили на сході України, так розумію. Де вам ся видить ліпше жити все-таки? Там чи туй у нас? Одинаково. Я приїхав звідти за те, що в мене жінка захворіла перша. Астму. Та ми приїжджали сюди в відпуск, і туй легко стало дихати, лігали за то. А там, ну що вам казати, люди різниці ніякої. Ну просто нема та й готово. Я не, ну, ніякої різниці. Я там жив, нікому ні пішло, не казав, що це закарпатський бандерець. Наоборот, казали, синок, яблуко мене угощали, дичкою, арбузом, коли ми ще пацан був там. Іди, покушай, ти, мабуть, голоден. Ну, я не, а де, мовно. Та й тут у нас такі добрі люди, і в нас так. Тепер це поміняло, тепер міняється характер, встановлюється другий. Вже держава друга та якось, єдин на другу. А сяк було, правда? 85 років, молодий батько, перспективний, бо діточок треба підняти ще на ноги. Ну, що бисте хотіли побажати, от, а може якісь поради дати молодим людям, як зберегти здоров'я? Ну, послухайте, во-первых, я випити вип'ю, але ніколи я п'яний не був. Там у мене троє дітей, представте, 67 років. Казала б це, напився. 69-й родила, напився. 72-й напився. Такий возраст. Але ж я не напився, я наоборот прийшов додому, порядок чинив. Істина готовив, що не істи понив. От так. Ну я ніколи. А їм ото, що обично, що й. Ну, головне не пити. Випити, може, дивіться сюди, я ще чоловік, мені ще жун треба два рази утиснути, мова не є. Ну, без їхніх рицелінів там, чорта біса, що там рекламують, я то навіть і не читаю. А може, народні якісь методи у вас є такі? Ні. Уп'ю рано собі 25 грам, якщо давлення є. Сів, заїв, до свідання на цьому коні. Та я ще ходжу прекрасно, та де я і тепер пішком буваш, куди? За 5 кілометрів. Добре. Та я й молодом, то теж лав. Но головне не пити. Пиття не добре діло. Пиття не добре. Або й курити майже не дуже добре. А курити я не курив. Я після армії почав курити, а потім я бросив курити. А наче їм на очі не видіти. Та на другий етаж піднявся, та я задихався. А якраз зайшов в інтернет, та там кажуть, що так і так кажу на очі славно. Кажуть, треба було раніше лишати курити, а тепер каже кур. Я почав курити і почав їм на очі. Я читаю газету без проблем. Солідна, я так розумів, досить така різниця вікова. Ну, але у сім'ї ви це відчуваєте, цю різницю, чи не? Ні, зовсім не відчуваю. Наоборот, ще навіть молодіж, мабуть, так не ставиться до дітей і до дружини, як чоловік. До мене і до дітей. Які головні якості його, які вам найбільше любляться? Знаєте, він такий добрий. Який ще сім'янин хороший, дітей любить. Мені допомагає всьому. За чужими жонами не позирить? Та ні, може раніше й позирала, а тепер уже ні. Ясно. А діточки як до нього ставляться? О, то тато в них на першому місці. Мама в них, ні, ви знаєте, є поганий поліцейський, хороший. От тато у нас хороший, мама поганий. Мама постійно кричить,
Тато Пустінко, це теж дитина. Так. Ви задоволені своїм життям? І... Так. Так, задоволені. Дуже. Добре, ну що, ми щиро вітаємо вас теж. З такою датою, 75 років. Бажаємо, щоб у вас все було окей, аби діточки росли, і аби вися добре мали, і були щасливі в цьому житті. Дякую. Наша бесіда. Ку-ку.